агресії, в тому числі Російської Федерації, але вони не можуть ступити крок за кордон, хоча б дуже хотіли. Тому що ці країни вчасно прийняли це рішення, і вони увійшли в НАТО. Ми також будемо і в Європейському Союзі, і в НАТО. Але для цього треба щиро для цього працювати. І те, що сьогодні ми говоримо, що припинені 2,5 роки переговори про мир, не ведуться. В тому числі це і тому, що війна сьогодні для когось стала найбільшим заробітком на крові, на біді українців. І це не пусті розмови. Тому що ми вже знаємо з розслідування журналістів, які підтримуються Європейським Союзом, що сьогодні, саме в ці роки, коли ми стікаємо кров'ю, коли ми кожну копійку заощаджуємо, коли наша армія фінансується за рахунок податків, які збираються з пенсіонерів, з людей, які мають найнижчі заробітні плати в світі сьогодні, всі фінансують армію, а з іншої сторони, з цієї армії забирають нечесне останнє. І ви знаєте, що зараз цей великий скандал, який обрушився на Україну і який шокував всіх друзів України в світі, він закінчився сьогодні логічним завершенням. Я вам скажу, що за скандал, коли запасні частини для нашої військової техніки, зіпсовані запасні частини, непридатні, списані, старі, продавалися контрабандою з країни-агресора в Україну, оплачувалися за них в 2-4 рази дорожче, ніж взагалі коштують нові запасні частини, ставилися на нашу бойову техніку, а потім наша бойова техніка просто припиняла працювати на фронті і гинули наші військові, наші добровольці. І коли журналісти, які підтримані Європейським Союзом, незалежні розслідувачі, підняли документи, оборудки, підняли всю базу даних, то з'ясувалося, що очолював цю піраміду відмивання українського оборонного бюджету заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони пан Гладковський. Його прізвище, а він його змінив, коли його делегував президент очолити Укроборонпром і стати заступником секретаря Ради національної безпеки. Тоді, до того, він мав прізвище Свинарчук. А зараз він собі взяв прізвище Гладковський. І ця людина на собі замкнула всю піраміду відмивання грошей з української армії. А потім з'ясувалося додатковими документами, що там Генеральна прокуратура, там Служба безпеки України, а тепер ще і є документи, що всі ці оборудки проводились через завод «Ленінська кузня», який належить президенту України. І сьогодні стало відомо, що ЄС і Велика Британія порушили кримінальні кейси, кримінальні справи проти Порошенка, Гладковського, Свинарчука і Кононенка. Сьогодні ця інформація пішла, на жаль, в світ. І наші друзі, західні країни, які також давали нам фінансову допомогу з своїх бюджетів, за рахунок своїх платників податків, вони сьогодні, по суті, призупинили допомогу Україні. Тому що це несумісно взагалі з розумінням, як воюючі країни можуть брати ці останні копійки і використовувати їх практично на корупційні оборудки. Я думаю, нам з цим треба припиняти. Високотехнологічною зброєю на експорт з відкатами 40%, коли ця техніка і ця зброя потрібна українській армії. А за 5 років на мільярди продали техніки, військової зброї, яка потрібна українській армії за кордон для того, щоб заробити гроші. Но в той же час ми з вами мусимо точно знати, а що відбувається з нами тут, всередині України. І яка політика проводиться для українців, щоб в цей тяжкий час війни зробити Україну сильною, соціально, економічно, щоб наш рівень життя
І те благополуччя, про яке ми мріємо для України, стало ще однією нашою сильною вагомою зброєю в захисті України від будь-якої агресії. Ви знаєте, що в Україні проведено, як каже президент, 144 реформи. Я думаю, ви про це чули. Скажіть, будь ласка, ваше життя після цих 144 реформ стало щасливішим? А скажіть, будь ласка, за останні 5 років важче стало жити? І я хочу сказати, що сьогодні по всій Україні люди вважають так само. Тому що ті 144 реформи, якщо вони не принесли нам економічне благополуччя і відчуття людей, що їм стало жити більш впевнено і більш успішно, без цього ці реформи не можуть вважатися успішними. І я хочу вам сказати, що ці реформи над Україною робляться вже не перший рік. Скажіть мені, ви пам'ятаєте той час, коли ми, отримавши незалежність, мали дуже сильну, модерну, прекрасну індустрію, промисловість. Ми мали працюючі, прибуткові шахти, ми мали космічну авіабудування, ми мали суднобудування, ми мали всі ці галузі. І ми мали одну з найсильніших наук на європейському континенті. І можу вам сказати, що ми, якщо правильно і чітко приймали рішення в інтересах своєї країни, ми би сьогодні мусили би бути однією з найсильніших економік Європи. Но що нам запропонували? В тому числі, маючи на увазі не зробити Україну в світі сильним і успішним конкурентом. І ми сьогодні з вами маємо 70% промислових підприємств України непрацюючими. Вони або зачинені, або порізані на металобрухт, або взагалі їх вже розібрали, їх в природі не існує. 70% нашої успішної індустрії практично знищили. І це означає, що ми як конкуренти в світі нікому не потрібні. Ми тільки собі потрібні, українці, як сильна, незалежна, економічно успішна нація. А потім прийняли друге рішення. Вони сказали, тепер треба другий крок зробити. І давайте всю нашу сільськогосподарську землю поділимо на паї. І тоді кожен селянин стане що? Мільйонером. Покажіть мені селян наших мільйонерів. І знову повторюється та сама історія. Тому що вони в тіні, буквально в кримінальному варіанті, скупили землі у людей за 800 тисяч доларів за гектар. В той час, коли наша земля коштує в десятки разів дорожче. І вони віддали людям ці копійки, і люди залишились не мільйонерами. Вони залишилися і без землі, і без грошей. А тепер у нас 3-4 великі корпорації, в тому числі міжнародні, мають по мільйону гектарів нашої сільськогосподарської землі. І не Україна, не українці стали мільйонерами, а мільярдерами стали ті, хто стояв за цими оборудками. А ті люди, селяни, у кого залишились ці паї, їм платять на ці паї копійочки, які нічого для життя не означають. І тепер вони заявили, що зразу після президентських виборів вони зроблять землю сільськогосподарську українську товаром. Знаєте, для чого? Та для того, щоб легалізувати ті мільйони гектарів, які вони вже скупили, їм просто потрібно це оприлюднити і сказати, що тепер вони власники, і це є ринок. Я можу вам сказати, що це найбільша біда, яка може трапитися з Україною. Нам з вами потрібно йти зовсім іншим шляхом. Так, як йдуть інші країни. Вони розвивають на своїй землі фермерство, маленьке і середнє сільгоспвиробництво. І вони показують світові, як з кожного шматочка сільськогосподарської землі отримати мільйонні прибутки. А ми, Україна, маючи найкращу землю в світі, наша земля
з Кіровоградської області знаходиться во Франції в пробірній палаті еталонів українських чорноземів. Ми, наша земля, еталон в світі. І ми при тому віддали цю землю практично без будь-якої боротьби. І тому, якщо вони залишаються, ті, хто сьогодні сидить в високих кабінетах при владі, то перший їх крок – це буде закон про продаж сільськогосподарської землі. А наш план інший. Ми хочемо розвивати фермерство, мале і середнє сільгоспвиробництво, підтримуючи їх всіми можливими засобами, віддаючи їм державну підтримку, віддаючи їм кредити не більше 3% річних і без застави підстрахування. І ми дамо можливість тим людям, які ще мають паї в своїх руках, або у яких нечесно їх, по суті, вкрали, продати ці земельні паї державі в державний земельний банк по реальній ринковій вартості. А потім ця земля буде передана нашим фермерам, сільгоспвиробникам, тим, хто хоче жити і працювати на українській землі. І саме тому, що так з нами повелось, сьогодні в Польщі 2,5 мільйона фермерських господарств, а у нас з вами 20 тисяч. І їх кожен день через рейдерство позбавляють землі, а іноді їх і б'ють, наших фермерів, а іноді і вбивають. От так сьогодні Україна ставиться до своїх селян і до своєї землі. І сьогодні ці великі корпорації продають в світ тільки нашу українську аграрну сировину – зерно. І ми сьогодні лідери в світі по продажу зерна. Це погано чи гарно? З одного боку, це добре, що наша земля народжує такі врожаї. А з іншого боку, коли ми торгуємо зерном на зовнішній світ, ми збиваємо ціну на зерно в ноль, наші селяни нічого не отримають з цього продажу, а потім успішні, розвинуті країни купують наше зерно за безцінь і виробляють з цього муку, макаронні вироби, піцу, печиво і торгують готовою продукцією. І беруть наші сотні мільярдів євро, які ми мусили з вами заробити. А вони володіють нашим багатством. А ми – сировинний придаток розвинутих економік. Так далі жити ми не плануємо. І можу вам сказати, що за 3 роки, якщо держава поставить стратегію переробки сільгоспсировини до останнього зерна і буде торгувати кормами, мукою, готовими продуктами, ми з вами не 18 мільярдів євро будемо щорічно отримувати, а 180 мільярдів. А це означає 2 ВВП країни тільки з однієї галузі. Я хочу, щоб ви просто відчули, що ми, українці, заможні. Ми стоїмо на золоті, навколо нас золото. Просто воно вже давно не належить Україні і українцям. Нам треба відновити цю справедливість. І ми це зробимо. Про це ми створили за останні 4,5 роки новий курс України, який розроблений не за межами України, який розроблений нашими українськими економістами, фінансистами, правознавцями, людьми, які вболівають за Україну і які добре знають, де наші ресурси, де наші можливості. І цей новий економічний курс дасть нам можливість за лічені роки піднятися, зміцнитися і стати державою, яка буде для своїх людей просто робити щасливе, нормальне людське життя. Скажіть, будь ласка, коли ми дожили до того, що у нас, за оцінками Міністерства закордонних справ, кожен рік з України з 16-го року виїжджає до мільйона українців жити і працювати в інші держави. Коли ми докотились до того, раніше наші українці їхали, залишаючи тут родини, трошечки попрацювати за кордоном, заробити грошей, капельку, повернутися до своїх родин в Україну, вкласти ці гроші і якось робити свій маленький, але український бізнес. І тоді
Нам було важко, але хоча б наші родини залишалися тут, в Україні. А сьогодні українці беруть свої сім'ї, батьків, дітей, забирають своїх колег по роботі і навіть домашніх тваринок і їдуть жити, отримувати громадянство і працювати в інших країнах. І можу вам сказати, що ми, український народ, потрібні по всьому світові. Сьогодні всі європейські країни підняли квоти на прийняття українців як громадян своїх держав. Вони сказали, що нам потрібні професійні, активні, освічені, інтелектуальні люди, і ми їх чекаємо. Віддавайте їх нам. І більше того, вони для наших дітей зробили там безкоштовну вищу освіту. У них що, зайві гроші? Ні. Вони просто таким чином талановитих людей залучають на свої території, в свої країни. Вони вчать там мову інших держав і залишаються там жити і працювати. А тепер питання. А ми маємо взагалі такий потенціал, як інтелект? Маємо. Тому що ми з вами сьогодні вийшли на перше місце в світі по математичним олімпіадам, по перемозі на математичних олімпіадах. І це говорить про те, що ми найкращі. Ми вийшли сьогодні на перше місце в світі по кількості робіт, які ми робимо для інших держав, для світових корпорацій по IT-технологіям. У нас під Києвом, в Київській області, народився дуже відомий хлопець, українець, з чудовим українським прізвищем Кум. Його звуть Ян Кум. Він народився там, отримав освіту до певного віку. А потім, коли вони вже змогли працювати, він разом з декількома своїми друзями зробили такий інформаційний програмний продукт, який називається WhatsApp. Ви знаєте, в мобільних телефонах цим користуються, щоб закрити і зробити особисті розмови непублічними. Цей продукт WhatsApp наш Ян Кум продав Фейсбуку. Фейсбук, знаєте, що це, ми з вами там трохи живемо всі. Так як ви думаєте, за скільки грошей наш Ян Кум продав WhatsApp Фейсбуку? Просто цікаво, ви знаєте, за скільки? А ідеї є? 20 мільярдів. Кажуть, за мільйон, за мільярд. Я можу відкрити вам велику таємницю, яку ви можете прочитати в інтернеті. Наш Ян Кум продав цей продукт Фейсбуку за 19 мільярдів доларів. Уявляєте собі? Все наше ВВП країни, все, 112 мільярдів доларів приблизно. Один Ян Кум своїм інтелектом заробив 19 мільярдів, це трошки менше, ніж п'ята частина нашого ВВП. Ви уявляєте, які у нас таланти, які у нас діти, який у нас народ. І в той час, коли нас за 5 років загнали в десятку найбідніших країн світу, ми продовжуємо залишатися на самому високому інтелектуальному освітньому рівні в світі. Скажіть, на площі є освітяни? Підніміть руки, якщо є. Дорогі мої освітяни, я хочу просто від всієї країни низько уклонитися вам і подякувати за те, що ви всі ці роки практично без заробітної плати, тому що те, що вам платять, заробітною платою назвати неможливо. Ви продовжуєте виховувати найталановитішу, найінтелектуальнішу націю світу. Ви дали нам сьогодні основу, надію, дали нам сьогодні рушійну силу нашого розвитку на сотні років. Але головне, що ми можемо зробити, це, по-перше, наших освітян підтримати. Вони не можуть сьогодні мати заробітну плату в декілька разів нижчу, ніж прибиральниці в адміністрації президента. Коли ми дійшли до того, що наша професура, доценти, вчителі, викладачі, вихователі сьогодні отримують найнижчу в Україні заробітну плату. І ми, по суті, їх кинули на призволяще. Я хочу вибачитись за це. І ми поправимо цю історію зразу після того, як завершаться президентські вибори. І повірте, нам,
якщо ми хочемо мати в світі гідне становище і бути в світі конкурентами, нам треба зробити освіту і науку номером один для пріоритетів розвитку України. І новий курс саме це і передбачає. Я нещодавно зустрічалася з прекрасною молоддю. Ми провели IT-форум, це форум інформаційних технологій. Я хочу передати вам одну часточку своєї віри і впевненості, що поки ми маємо такий народ, нам нічого не страшно. В Одесі купка молодих людей, яких ніхто в світі не знав, сьогодні запросили мене відвідати їх завод. Вони сказали: Юлія Володимирівна, можна ми вам покажемо свій завод? Ну я говорю, да, давайте зайдемо, подивимося, що це за завод. Я зайшла, а там крошечні, маленькі приміщення, як хрущовки, знаєте, розміром. Вони це назвали заводом. І там працює виключно українська молодь. Молоді, розумні, світлі люди. І вони показали мені, що вони зробили. І вони вигадали, сконструювали і побудували 3D-принтер, який друкує з керамічної сировини. Такого в світі не існує. І вони, ну знаєте, я попросила у них кави, і вони дали мені чашечку, яку вони надрукували на 3D-принтері. Прямо на очах, розумієте? Такого в світі немає. Так, світ друкує технологіями 3D-принтер вже багато чого, але з кераміки друкують тільки українці. І вони, мало того, що вони побудували єдиний, перший в світі портативний 3D-принтер, який друкує з кераміки. Вони запросили ще декілька молодих одеситів, і вони розробили біокераміку, якої немає в світі, яка по своїм властивостям така, як кістки людей, але в десятки разів більш прочна. І можна всі кістки просто бити молотком, нічого не буває. І ці кістки в організмі людини приживаються на 100%, взагалі не відторгуються. І вони, маючи 3D-принтер і маючи таку біокераміку, почали для світу друкувати людські кістки. І це є відкриття світового масштабу. А вони у нас працюють десь в підворотні, без копійки інвестицій. Ніхто на них не звертає увагу, держава просто їх викинула за межі своєї уваги. І таких у нас команд в країні сотні тисяч. І я запитала у них, я кажу: хлопці, а вас як світ кличе? Вони показали от таку стопку запрошень в усі країни світу. Їм сьогодні найбільші світові корпорації дають запрошення їхати працювати, дають без обмежень інвестиційні ресурси. А я їх запитала: ви поїдете з України в Одесі? Вони кажуть: ні. Навіть якщо нас будуть виштовхувати, ми нікуди не поїдемо. Ми, каже, чекаємо змін тут. І ми хочемо принести славу рідній країні. І це означає, що у нас з вами прекрасні можливості. І у нас з вами прекрасне сьогодення і майбутнє. Нам тільки треба покінчити з цим, ну, безглуздям, яке робиться там в нашій владі. Нам треба покінчити з цим хаосом, безладом, а вибачте, люди говорять ще більш грубе слово, з бардаком. Нам треба побудувати свою державу так, як потрібно нам, а не комусь за меж України. І ми це зробимо, тому що у нас тут в руках якраз і є той шлях, який почне працювати на наступний день після перемоги. І нам багато розповідають про нашу енергетичну незалежність. Землею, яка давала Україні енергетичну незалежність. А сьогодні шахтарі працюють на мінімальній заробітній платі, яку не виплачують місяцями. Наші шахти закинуті і не інвестуються. Я не допущу цього ніколи. Ви пам'ятаєте, ми з вами приймали закон про престижність шахтарської праці. Ви пам'ятаєте, що ми підняли працю шахтарів
на самий високий рівень, який тільки можна уявити. Тому що це не лише шахтарі і їх праця, це незалежність енергетична України, це наша здатність відмовлятися від частини природного газу, це наша здатність нарешті припинити комусь зазирати в очі за якісь енергоресурси. А цього ж на тонна вугілля, якою тяжкою працею. І я вам розкажу історію з мого життя. Коли я перший раз, як прем'єр-міністр, поїхала в Луганську область і попросила, щоб мене опустили в найглибшу шахту України. Ну, знаєте, як завжди приймають прем'єр-міністрів. Знайшли таку гарну шахту, опустили там, де більш-менш такі добрі умови. І коли я проходила по цій шахті на глибині там більше 1000 метрів, дивилася, як все гарно, я побачила там під стелею дві такі нори. І я говорю, а що це за нори під стелею? Вони мялись-мялись і говорять, ну там, каже, справжні забої, там шахтарі працюють. І там стояли маленькі сходинки. Я кажу, я хочу подивитись, як там люди працюють. Вони кажуть, та ні, каже Львовна, туди прем'єр-міністрам не треба ходити, там все не для вас. Ну, я ж своїм упрямством природнім залізла на ці сходинки, і там тільки на 4 можна було по цьому коридорчику пройти. Міністр не помістився в цей район, він залишився за межами, тому що його габарити були несумісні з цією норкою. І я ж полізла туди по цьому довгому-довгому такому коридору, і там ні світла, нічого немає, канагонка тільки, от видно було. Ми проповзли невідомо взагалі яку відстань, і десь в кінці теж побачили дві канагонки. І я підповзаю для цих шахтарів, а там їх двоє, з цими канагонками в пилі, там уже нікого не видно, з ними вітаюся, а вони на мене дивляться і кажуть, ви хто? Я кажу, я ваш прем'єр-міністр. Один на другого дивиться і каже, слухай, каже, Петре, каже, це ми померли. То я хочу сказати, що вони не могли повірити в таку річ, щоб там якийсь би прем'єр-міністр або міністр в їх у цьому забої опинився. І я хочу вам сказати, що такої тяжкої роботи я не бачила ніколи. Це не людська робота. І сьогодні ті люди, які не усвідомлюють, що таке шахтарська праця для України, сьогодні так поводяться з нашими героями вже праці. І ви знаєте, що мене ніколи не жалували президенти країни. Максимум, що вони мені пропонували, це тюрми і ссылки. Тому що я ніколи не була частиною їх кланової мафії і ніколи не буду. Но і як наслідок, у мене немає ніяких державних нагород зовсім. Тому що, ну, президенти мене в тюрми прилаштовували, нагородами там не нагороджували мене. Але у мене є 2 нагороди, які для мене найцінніші в моєму житті, і які мені вручили шахтарі на своїх зборах. Це 2 ордени шахтарської слави, 2 ступені. І я хочу сказати, що я їх зберігаю як найцінніші нагороди, які можуть бути взагалі у людини. Тому що ми тоді піднімали вугільну галузь на самий високий рівень розвитку. І зараз піднімемо. І я точно це знаю. І я прошу, передайте шахтарям від мене величезну подяку. І обов'язково передайте мої слова, що після виборів президента я негайно приїду в Червоноград, і ми тут розпочнемо нову історію становлення вугільної галузі. І все у нас з вами буде добре. Я хочу сказати, що 144 реформи, вони дуже незвичайні. Я не буду всі 144 перераховувати, шануючи ваш час, але назву декілька, і вам стане зрозуміло, що з нами роблять. Ви знаєте реформу охорони здоров'я? Ви її підтримуєте? І правильно робите. Тому що за такими реформами якраз ховається не відродження України, не підняття української нації, а зовсім щось інше. І коли я запитала у тих людей, які нам нав'язали цю реформу охорони здоров'я, я їх запитала, а скажіть, десь в світі
що така реформа охорони здоров'я існує? Мені сказали, ні, не існує. А я кажу, а чому? А вони кажуть, ми хочемо спробувати в Україні. І якщо воно піде, то ми тоді, можливо, іншим будемо рекомендувати. І у мене виникло одне питання. Коли трапилося так, що ми, українці, дозволили на собі робити якісь експерименти і потім на цих експериментах втрачати свій народ? Дорогі друзі, це не медична реформа. Це комусь просто потрібно, щоб нас, українців, стало трохи менше на нашій українській землі. І це не лише ця реформа. Вони ще запланували в другому півріччі цього року ввести другий етап медичної реформи. Він вже стосується другої ланки наших медиків, наших лікарів. Це спеціалізовані лікарі, кардіологи, ревматологи, онкологи, хірурги. Це друга ланка. І вони сказали, що да, тепер і лікарів другої ланки, з другого півріччя, треба зробити бізнесменами. І вони їм сказали, що вони будуть лікувати по європейським протоколам медичним, а це означає європейська вартість послуг, так як європейська ціна на газ. І вони сказали, що в бюджеті грошей немає на другу ланку лікарів, і що тепер з другого півріччя з бюджету наші лікарі, спеціалізовані, професійні другої ланки, отримувати не будуть нічого, їм будуть платити пацієнти з своєї кишені по європейським цінам. Я хочу запитати, вони що, не знають, що навіть європейці, американці по своїм протоколам не здатні платити з власної кишені, тому що це не посильні видатки? Весь світ живе на базі обов'язкового медичного страхування. А нам сказали, що наші українці мусять купувати з власної кишені послуги професійних лікарів. Що це означає? Це означає, що 99% українців не зможуть лікуватись, тому що таких грошей не буде. І лікарі, яких перетворюють в бізнесменів, не отримають оплату за свої послуги. У них не буде ні заробітної плати, ні можливості жити, і вони поїдуть в інших країнах шукати роботу. А там їх чекають. І їх навіть кличуть в інші країни, тому що наші лікарі, наші освітяни, вони дуже професійні. І їх хочуть бачити в інших країнах. І ще наші невибагливі, вони мінімумом задоволені, а там їм дають зразу клондайк. Що ми робимо? Ми залишимося і без народу, і без лікарів, і без можливості жити. Я не вірю, що міністр охорони здоров'я, яка приїхала до нас з цивілізованого світу, не знає, що весь світ живе на основі обов'язкового медичного страхування. Я не вірю, що президент і прем'єр-міністр не розуміють, що в такій системі люди не отримають допомоги медичної. І зараз ще реформують швидку допомогу. Раніше можна було викликати лікаря до себе додому швидкою допомогою, коли людині погано. А тепер мені сказали, ми це все закриваємо, у нас буде швидка допомога без лікаря з двома фельдшерами, і вони не будуть лікувати на дому. Вони приїжджають тільки забрати пацієнта, коли він вже помирає, і повезти в лікарню. І тому, коли люди зараз дзвонять швидку допомогу і кажуть, приїдьте, тому що у нас там погано комусь, питають, а яка температура? Кажуть, там уже 39. Ні-ні-ні, тільки за 40. Коли? Тоді ми приїдемо. Питають, якщо тиск, криз, кажуть, а який тиск? Та кажуть, 190. Ні-ні-ні. Коли за 200, от тоді, може, ми приїдемо. Так кого везти вже в лікарню, коли вони приїжджають тоді, коли треба констатувати інші речі? Я можу вам сказати, що це не на благо України. А для села вони сказали, що це дуже погано, коли в селі фельдшерсько-акушерські пункти, амбулаторії лікують і лікарні, тому що там класно лікують. А коли їм задали питання, а як доїхати з села хворій людині, по-перше, транспорту немає, по-друге, доріг немає, а по-третє, грошей немає у людини, щоб туди доїхати. Вони трохи подумали, трошечки, і прийняли закон. І це не жарт,
вони реально прийняли закон, цей закон підписав президент. Він називається «Про телемедицину в селі». Швидкісний широкополосний інтернет. Я хочу запитати, в Києві він є? Там половина вулиць в Києві, неможливо підключитись до WhatsApp, неможливо до інтернету підключитись. Який широкополосний інтернет в селі? І вони сказали, що це буде дуже просто працювати. Літня людина хвора в селі витягне з кишені халата мобільний телефон або iPad, або iPhone, що-небудь. Абсолютно невимушена приєднається до швидкісного широкополосного інтернету. І точно, швидко, для того, щоб врятувати своє здоров'я, увага, по скайпу зв'яжеться з районною лікарнею. Я хочу запитати, по-перше, скільки людей в селі мають мобільний телефон? По-друге, скільки людей в селі взагалі знають слово скайп? Можна з'ясувати? А третє, скільки у нас районних лікарень мають комп'ютери і мають там людей, які знають слово скайп? А коли все це відбудеться благополучно, то тоді хвора літня людина мусить розповісти лікарю в центральній лікарні районі, що у неї болить або у нього, і лікар з районної лікарні порадить, як лікуватися. Я думаю, що до такого абсурду ми просто давно не доходили. І тому або ми припиняємо ці технології проти нас і ставимо крапку на їх реформах, і на них разом з реформами. Або вони на нас ставлять крапку. От приблизно такий вибір у нас. І тому нам треба робити висновки. Або ми абсолютно дивимося на це як невігласи, і тоді з нами роблять, що хочуть. Або ми відкриваємо очі і говоримо, що нам в Україні потрібна нормальна, обов'язкова страхова медицина. І такий закон лежить в парламенті, але він не приймається. Якщо страхова медицина, то у кожної людини в руках є страховка, як в нормальних країнах світу. І в цю страховку, в вартість страховки, входить лікування повне в усіх закладах охорони здоров'я. І людині не треба з кишені платити, з цього платить страховий фонд. А друге, в вартість страховки входять медикаменти, які лікар приписав. Да, ми не зможемо піти по страховці і купити, що нам захочеться в аптеці. Але те, що приписав лікар, страховка оплачує. Тому що життя нас так примушує. Тому що природа так заклала, що нам дітей треба захищати, що нам за родину треба нести відповідальність. І я хочу всім жінкам, які зараз на площі, подякувати, що в таких неймовірних умовах ви тримаєте свої родини в любові, в вірі, в турботі. І що ви докладаєте неймовірних зусиль, щоб не чоловіки наші, не діти не відчували, як важко. Я хочу вам за це подякувати. І хочу сказати вам, що коли знайшли жінок і подивилися, що ми живемо довше, вони визначилися, що ми недопрацьовуємо з вами дуже. І що якщо ми живемо більше, то нам треба і більше працювати. І вони підняли нам вік виходу на пенсію, тому що ну, треба працювати до останнього. На нас країна тримається. Ну це несправедливо. І нам треба поставити це на місце. Тому що ми не маємо того здоров'я, на жаль, яке мають люди в європейських країнах, де вони живуть до 85-87 років спокійно, а ми ледве-ледве дихаємо на пенсії. І саме тому я можу вам сказати, що вони не лише так реформу пенсійну провели, вони ще взяли коефіцієнт нарахування пенсії за кожен рік робочого стажу, а ми з вами встановлювали в уряді 1,35 коефіцієнт за кожен рік робочого стажу. І вони сказали, що це дуже жирно нашим пенсіонерам. Це, знаєте, вони просто настільки в ізобілі, що треба цей коефіцієнт понизити. І вони з 1,35 зробили коефіцієнт 1 і сказали, тепер хай пенсіонери щасливо живуть. І на базі цієї реформи половина пенсіонерів України отримали пенсії нижче 2 тисяч гривень. 1300, 1400, 1500, 1900. Я хочу вам сказати, що це пряме порушення Конституції України. Тому що законом України і бюджетом України встановлений мінімальний прожитковий рівень.
це заробітна плата або пенсія в місяць, нижче якої законом, Конституцією заборонено платити. І у нас такий мінімальний прожитковий рівень в Україні 4 425 гривень, який встановлений законом і розрахований на базі підрахунку всього, що кожна людина мусить спожити за рік. Одяг, їжу, житлово-комунальні послуги, все, що людині для життя потрібно, за рік рахується, вартість рахується, все це складається в один кошик, а потім ділиться на 12 і встановлюється мінімальний прожитковий рівень. У нас 4,425. Вони не мають права платити пенсію нижче, ніж 4,425 для тих, хто має мінімальний стаж. А для тих, хто має нормальний стаж, то 4,425 плюс, тому що інакше це буде зрівнялівка і несправедливість. Вони цього не роблять. А тепер давайте ми з вами розберемося, а як вони взагалі цей кошик порахували на 4,425 в місяць. Оце цікаво. А там прямо таблиця, скільки вони українцям дають можливість і чого споживати за рік. Так от вони розрахували, наприклад, одяг для жінок. Одна спідниця для жінок на 6 років. І вони сказали, що це норма. Ну це ще не все. Один комплект жіночої білизни на 3 роки. А потім вони ще для немовлят запланували класний норматив. Один комплектик одягу для немовляти, ну це там, ну ви знаєте, що для немовляти купують, на 3 роки. А питання, вони хоч знають, що через 3 роки це вже не немовля, це вже трохи інша дитина. Ну для чоловіків ще гірше, вибачаюсь, чоловіки. Я все не буду говорити, що вам там запланували. Но те, що мене особисто вразило до глибини душі, то вам запланували одні плавки на 6 років. Один рулончик туалетного паперу на півроку і живіть так нормально. І один тюбик там зубної пасти десь на півтора місяці. Чому я вам це говорю? Тому що ви зрозуміли, що оці 4 тисячі гривень 425 – це теж не мінімальний прожитковий рівень. Це так уже, щоб, знаєте, щоб не померти. І тому перше, що ми зробимо, ми безумовно піднімемо пенсії мінімальні і мінімальні заробітні плати на рівень 4,425, тому що не можна по закону і по Конституції менше. А потім від цього відштовхнемося під стажу, скільки людина працювала, і піднімемо далі. Тому що якщо цього зроблено не буде, це буде означати одне єдине, що це йде планове винищення людей літнього віку. Тому що коли людина сьогодні оплачує житлово-комунальні послуги, після того не залишається вже ні на їжу, ні на ліки, ні на що. І тому ми це поміняємо. Але є інше питання. Вони зробили пенсійну реформу. А питання яку? Яка у нас модель пенсійної реформи? Ми з вами йдемо в Європу? Ну пишуть в Конституції тепер, що йдемо. Але я просто хочу нашому президенту сказати, щоб йти в Європу, недостатньо тільки записати це в Конституції. Треба тут, в Україні, робити ті моделі, які є в Європі. Страхова медицина раз, ну і пенсійна реформа, як в Європі, а там зовсім по-іншому. Якщо у нас, коли людина все життя працює, внески пенсійні перераховуються кудись в небо. Ніхто не знає, куди їх перерахували. У людини немає обліку, скільки за неї за все життя перерахували. І коли встановлюють пенсію, то встановлюють виключно, ну, знаєте, знову ж з неба, щось написали по залишковому принципу. І люди не знають взагалі, скільки вони заробили за все життя пенсії. А коли ми порахували, то брати середній стаж 35 років, і за 35 років за людину в пенсійний фонд перераховують втричі більше, ніж те, що їй виплачують за все життя на пенсії. І тут обманули. І тому, як працює європейська пенсійна система? І працює в більшості країн світу. Коли людина починає працювати, їй відкривається персональний, приватний рахунок в державному банку. І все життя
Пенсійні внески перераховуються не в небо, а на конкретний персональний рахунок приватної людини. Банк все життя нараховує там депозити, і коли людина в Європі йде на пенсію, то вона може вільно розпоряджатися цим приватним рахунком. Що вона може? Людина може подорожувати по світу, ходити в театри, на концерти, лікуватися, все робити, що хоче. Тому що на пенсії людина може жити не гірше, ніж коли вона працювала, а в деяких країнах навіть краще. І це говорить про те, що наші пенсіонери просто винищуються з такою пенсійною системою. Ми з вами маємо законопроект про європейську пенсійну систему. Ми його приймемо як першочерговий. Як він буде для людей працювати? Це буде означати, що для кожної людини в Україні, незалежно від того, на пенсії людина, чи пропрацювала частину свого робочого стажу, чи тільки починає працювати, для кожної людини буде відкритий приватний пенсійний рахунок в державному банку. У нас в Україні зберіглися всі дані, починаючи ще з часів Радянського Союзу, скільки за людину перераховували в пенсійний фонд. Ми маємо алгоритм індексації, ми маємо алгоритм осучаснення цих внесків. І на кожному рахунку ви побачите максимум через півроку, ви побачите реально, скільки ви грошей заробили за своє життя. Ми перерахуємо все і пенсія такі важливі речі. Тільки тому, що я хочу, щоб ви знали, що не гасла, які написані отам на плакатах, на білбордах, мусять перемагати. І не красиві обіцянки, а чітке знання, як ці зміни будуть проводитися, і як ми країну будемо ставити на ноги. І те, що я вам навела два приклади, охорона здоров'я і пенсійна реформа, сказала про те, як освіта буде жити, це тільки маленька частинка, а реально треба піднімати всю країну в усіх сферах її життя. І ми зробимо з вами економічну політику, коли відмовимося від застарілої, сировинної економіки, в якій ми живемо, і переведемо країну на економіку не сировинну, а інноваційного розвитку, де ми переробимо кожен грам сировини. І ми не дамо нікому тримати Україну, як, знаєте, такий сировинний придаток, з яким можна все, що завгодно робити. Про це новий економічний курс України. І я хочу, щоб ви знали, що нам небагато для цього потрібно часу. Я скажу зараз скільки, але ще третя реформа житлово-комунальних послуг мусить абсолютно для вас бути ясною. Ніякої реформи тарифів не відбулося. Просто у нас з вами забрали наш рідний український газ, який 23 роки нашої незалежності завжди віддавався бюджетній сфері і українцям. Завжди. У нас іншого порядку не було. Український газ на потреби населення і бюджетної сфери. Ми видобуваємо на державних підприємствах 16,4 мільярда. Люди і бюджетна сфера споживають 15,7 мільярда. І так було завжди. Нам достатньо, нам навіть більше, ніж достатньо. Але в 2014 році прийняли закон, яким забрали у нас український газ, тепер вони їм торгують, а нам віддали якусь невідому європейську суміш. І поставили ціни, які не посильні в Україні нікому. І тому, що зробить новий президент? Перше, це поверне порядок, який існував 23 роки. Український газ в бюджетній сфері і населенні. А що це означає? Це означає, що українського газу достатньо для комфортки, для тепла, тому що в вартості тепла 85% вартість природного газу. Це вартість гарячої води, там 75% вартості природного газу. І ми з вами за перші тижні роботи нового президента це поставимо на місце. І тепер скільки вартість нашого газу? Щоб його підняти з-під землі, транспортувати до оселі кожної людини, заплатити податки і дати ще 30% прибутку газовій галузі, щоб вона бурхливо розвивалась, це 3 гривні 50 копійок за кубометр. А з нас сьогодні
беруть 8 гривень 55 копійок за кубометр. Хто їм дав таке право? І я хочу дати вам добру новину, тому що 3 роки я судилася з урядом і з президентом в суді, доводячи, що ці тарифи на газ не обґрунтовані і що вони незаконно людям встановлені. 3 роки залежні від президента суди цю справу не розглядали. Вони її, по суті, ну знаєте, динаміли. А тепер, коли залишився, ну лічені тижні до виборів президента, судді розуміють, що вони будуть за це відповідати, що вони 3 роки не приймали рішення. І вони декілька тижнів тому таки прийняли рішення про те, що ціни на газ встановлені незаконно і що вони багатократно завищені. Я хочу вас цим привітати. У нас є це рішення суду. І тому президент, який прийде, мусить просто виконати це рішення суду. І ми його з вами виконаємо, не сумнівайтеся. І це не принесе ніяких збитків державі. Тому що все, що з вас беруть зайвого по тарифам, не йде державі. Воно йде на офшорні рахунки, воно йде на космічні заробітні плати тим, хто працює в НАК «Нафтогазі» і хто стоїть за НАК «Нафтогазом». У нас тільки менеджер головний, керівник НАК «Нафтогазу» з прекрасним прізвищем Кобілєв отримує 3 мільйона гривень заробітної плати в місяць. В місяць. І це за рахунок ваших грошей. А мільярди отримують ті, хто стоїть за лаштунками. Наш президент не посоромився публічно задекларувати за один рік, 2018, і це ви можете прочитати на сайті, задекларувати свої доходи, які збільшилися порівняно з 2017 роком 83 рази. Ви розумієте, не соромно, країна в десятку найбідніших країн світу, а батько нації 83 рази за рік збільшив свої доходи. Він задекларував 1 300 000 000 гривень за один рік. Я можу вам сказати, що це не просто неправильно. На мій погляд, це просто аморально. І хочу сказати, що вони ж не просто так мене у в'язницю кидали. Вони кидали тому, що я ніколи в житті з ними не домовлялась і не домовлюсь. І тому, що вони знають, що я точно маю інформацію, де, як, коли і хто взяв у держави кожну копійку. І коли мені задали запитання, як я відношуся до того зобов'язання, обіцянки діючого президента, яку він взяв під час інаугурації в парламенті, діючий президент сказав тоді, що він, так як сінгапурський лідер Лі Кван Ю, посадить 3 своїх друзів за корупцію. І мене запитали журналісти, а що ж ви будете робити з такою обіцянкою президента? Я сказала, ніяких проблем. Я обов'язково цю обіцянку президента виконаю і посажу 3 його друзів. Тому що я їх знаю поіменно. Але трьома друзями не обійдеться, дорогі мої. Там їх набагато більше. І саме головне, що на чолі цих друзів стоїть якраз сама головна людина країни. І саме тому ніхто не ухилиться від відповідальності. Тому що раз за 28 років країна мусить побачити, що у неї забрали. Раз на 28 років ми мусимо показати, що це реально можна повернути. І раз на 28 років люди мусять відчути, що справедливість має право жити. І має право кожна людина цю справедливість побачити. Знаючи все це, ви знаєте, що я передала сьогодні письмовий документ. Я знаю всю недовіру людей сьогодні до влади, до політиків. До речі, позавчора глобальний дослідницький центр Gallup зробив оголошення, що в Україні президент країни, влада в Україні має найнижчий рівень довіри в усьому світі. Серед 193
країн світу, які зареєстровані в Організації Об'єднаних Націй, Україна вийшла на останнє місце, 193-те, за рівнем довіри до президента і влади. Це означає, що люди просто вже чекають дні, рахують, щоб закінчився цей жах і щоб країна могла повернутися до нормального життя. І ми це з вами зробимо, повірте, ми зробимо головне. Ми закінчимо епоху руїни, стагнації, бідності для України, і ми розпочнемо епоху відродження і становлення. І коли мене питають, як і за скільки, я можу вам сказати, що світ знає приклади, як країни з руїн, з абсолютних руїн поверталися до життя. Якщо ми візьмемо післявоєнну Німеччину, яка програла війну, у якої після війни не було жодного цілого підприємства, житлового будинку жодного цілого не було. 20 мільйонів німців були за межею голоду. Вони на вулицях помирали від голодної смерті. Я не хочу, щоб ми кожен день дивилися, як масово покидають наші птахи Україну. Я хочу все це поставити на своє місце. І так буде. Я точно це знаю. І я хочу попросити вас сьогодні оцінювати ці вибори не як вибори президента, а це лезо бритви, розумієте? Це час, коли ми мусимо зрозуміти, що або ми після цього піднімаємось, або якщо ще на 5 років вони залишаться і так будуть поступати з нами, це буде означати, що наступні 5 років ми вже просто не переживемо. Це час, ці вибори, час нашого визначення, бути нам або ні. І може так статися, якщо ми не поправимо ситуацію і за 5 наступних років хоча б до рівня Польщі не піднімемося і з рівнем життя, і з рівнем виробництва. Може так статися, що у нас буде незалежність, суверенітет, буде дорогий нашому серцю прапор, герб України, але людей не буде. Ми будемо найстаршою за середнім віком країною світу, де будуть ветерани, але не буде кому економіку піднімати. У нас немає вибору. І коли люди говорять, а чи можна за 5 років до рівня Польщі підняти і рівень доходів, і рівень життя, і рівень економіки? Та я говорю, тут не питання може або не може. Тут питання або зробимо, або якщо не зробимо, то у нас просто шляху далі немає. І тому я маю і віру, і шлях, який я називала новим курсом, і маю абсолютну впевненість, що у нас це вийде. Але хочу попросити у вас допомоги. У нас залишилося трошки більше тижня до виборів. 31 березня всі підуть голосувати. Трошки більше тижня – це майже нічого. Я не встигну доїхати так, як до вас, до кожного міста, до кожного району в Україні. Я прошу вас, підніміть всіх, ваших друзів, ваших сусідів, ваших колег, всіх, кого зможете. Включіть найсильніший засіб масової інформації – це сарафанне радіо. Із уст в уста, від людини до людини. І просто поясніть людям, що з нами сьогодні реально роблять. Що патріотизмом фальшивим сьогодні прикривають реальне знищення держави. І що у нас є шлях, розкажіть. І що у нас немає часу. І підніміть людей для того, щоб ми не помилилися. І я вірю, що так буде. Скажіть, ви готові мені допомогти? Я дякую вам за це. Підніміть руки, хто готовий? Це всі. І я дуже вам за це дякую, тому що я вірю саме в таку українську армію, яка стане на захисті України і яка не дасть далі над нашим життям так себе поводити. У нас все буде добре. І я передаю вам цю частинку віри, впевненості і абсолютного знання, що все буде добре.